травмований велосипедист та смертельний наїзд на пішохода. Поліція Прикарпаття з'ясовує обставини автопригод за минулу добу. Перша аварія сталася в обласному центрі 3 жовтня вранці. На перехресті вулиць Надрічна Промислова автомобіль наїхав на керманича двоколісника. Виїздом поліцейських на місце події встановлено, що на перехресті вулиць Надрічна Промислова трапилась дорожньо-транспортна пригода між автомобілем Mitsubishi Outlander під керуванням 48-річного жителя Івано-Франківська та велосипедиста. Керманич не надав перевагу в русі велосипедисту, в результаті допустив наїзд на нього. 40-річного травмованого чоловіка франківця госпіталізовано в обласну лікарню. А вже смертельний наїзд на пішохода трапився надвечір 3 жовтня у селі Лоєва. 20-річний місцевий житель, керуючи автомобілем Volkswagen Golf, вчинив наїзд на пішохода. Останній переходив дорогу у невстановленому місці на неосвітленій ділянці дороги. Потерпілий 1967 року народження місцевий мешканець помер на місці дорожньо-транспортної пригоди. Керманичі тверезі. Відомості щодо дорожніх транспортних пригод внесено до єдиного реєстру досудових розслідувань за частиною 1 та частиною 2 статті 286 Кримінального кодексу України. У всіх випадках слідчі вилучили з місця події транспортні засоби, призначено ряд експертних досліджень для встановлення всіх обставин дорожньо-транспортних пригод. Поліція Прикарпаття вкотре звертається до водіїв з проханням бути обачними на дорогах та дотримуватися ПДР і застерігають пішоходів переходити дорогу слід лише у спеціально відведених місцях. А перш ніж розпочати рух, обов'язково переконатися у власній безпеці. Наталя Лозовик, Святослав Іванюк, телеканал 402.